В обласній раді нагородили переможців 11-го конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Цьогоріч їх 42 і впроваджуватимуться у чотирьох напрямках. Це забезпечення екологічної безпеки, підвищення туристично-рекреаційного потенціалу, збільшення додаткової вартості сільгоспродукції та реалізація програми «Добре». 42 переможці з-поміж 90 поданих на конкурс. На втілення своїх проєктів отримують 21 мільйон гривень. Серед них переможцем аж трьох проєктів стала Делятинська об'єднана територіальна громада. Це два проєкти, які направлені на відновлення туристичних таких маршрутів для зацікавлення туриста в нашій громаді. Один спільний проєкт з Яремчанською міською радою, також по основному направлення туристичне. І один на відновлення таких ремесел в селі Чорній Ослави, яка входить до територіальної громади. А у побережжі місцеві хочуть створити музей, в якому буде зібрана уся історія села. Тож вирішили написати проєкт, який теж переміг. Кажуть, мають чим привабити туристів. У нас дуже цікава і дуже гарна історія, ніхто до цієї пори тим не займався. Ми зараз якраз дозавершуємо написання книжки і якраз на цю пору є якраз наш музей. Він у центрі села, ми його хочемо зробити для того, щоб і зацікавити туристів, які б могли відвідати, бо біля музею близько є сільський дуже великий гарний парк і зразу музей. Село Побережжя розташоване на березі річки Дністер і Бистриця, воно обмивається і ще до того є в нас ще одна річка Вовчинець. Село повністю омивається річками і близько ліс. Можливості відпочити, я думаю, ви всі знаєте, що є багато, тому що можна від Галича чи від Франківська спуститися на катамарані, проїхатися селом. Взагалі дуже потужний і гарний краєвид. Загалом ж упродовж 2011-2019 років обласною радою організовано і проведено 10 конкурсів, на які подано 1653 проєкти від майже 300 громад. З них переможцями визначено 751 проєкт. Майже половина із поданих проєктів знаходить фінансову підтримку у їхній реалізації. Загальна сума коштів, яка залучена для виконання, склала 200 мільйонів 600 тисяч гривень. В тому числі 110 мільйонів гривень – це є кошти обласного бюджету, які виділені для співфінансування проєктів переможців. 110 мільйонів гривень. 41 мільйон – це кошти інших місцевих бюджетів, районний, міський, селищний, сільський. І 55 мільйонів гривень – це кошти організації партнерів. На реалізацію проєктів 11-го конкурсу у 2021 році з обласного бюджету планується спрямувати понад 12 мільйонів гривень.